на спортивному майданчику в Добротворі пристрасті не менші, ніж у матчі Ліги чемпіонів. Юні футболісти зі Львівщини та Івано-Франківщини змагаються за путівку до фіналу всеукраїнського проекту для школярів «Давай, грай». Це спільний задум компанії «ДТЕК» та футбольного клубу «Шахтар». Спокійно. Дай пас. Здорово. Максим, давай, вийшов. На полі виборюють першість команди з Добротвора, Червонограда та Бурштина. Спортсменам від 7 до 12 років. І хоч це не вища ліга, а за вболівальників поки що батьки, для дітей усе по-справжньому. Кваліфіковані тренери, заняття двічі на тиждень, м'ячі та футбольна форма – усе безкоштовно. Видно по деяких хлопцях, що мають талант з дитинства, що можна з ними, його треба розвивати. Є старша група і є менша група. В загальному виходить десь 65-70 дітей. Краще хай вони будуть годину тут на майданчику, чим годину вони будуть біля телефона сидіти. Я дуже тішуся, що мій син вибрав такий шлях. Це є, по-перше, здоровий спосіб життя. Він давно вже цим займається, але його помітили тренери і запросили. Не лише здоровий спосіб життя, але й крок назустріч великій футбольній мрії. Мій тато футболіст, я хочу стати схожим на нього. Багато моїх друзів грали в футбол, і мені подобалось. Я сказав тату, що він записав мене на футбол. Я хочу бути схожим на Ліонеля Мессі. У нас був проєкт відкриття, прийшли вересень, хто куди бігав, нічого без дисципліни, без нічого. Зараз вони самі приходять дисципліновані, слухають один до одного. Можуть запросити дітей, хто краще себе запрошують дітей в академію Шахтаря. Компанія «ДТЕК» уже другий рік поспіль є генеральним партнером ініціативи «Давай, грай». Торік на розвиток дитячого футболу підприємство спрямувало 7 мільйонів 600 тисяч гривень. Завдяки проекту спортивну майстерність відточують вже понад 1600 дітей у 15 населених пунктах України. Хлопці і дівчата займаються із професійними наставниками на майданчиках з якісним покриттям. Футболістів забезпечують усім необхідним. Для нас дуже важливо, щоб умови для проживання людей в тих територіях, де ми працюємо, були гідними і на хорошому рівні. Це проект, який дозволяє дітям отримати хороші умови для здорового способу життя, хороші умови для розвитку, для занять спортом. За останні роки ми багато вклали в спортивну інфраструктуру, зокрема це будівництво сучасних футбольних полів з штучним покриттям, це підтримка їх належному стані. Цей матч став переможним для футболістів червоноградської команди. Вони й вибороли путівку до фіналу проекту, який відбудеться невдовзі у місті Щасливому на Київщині. На цьому ініціатори не ставлять крапку. «Давай, грай» продовжить гуртувати дітлахів навколо гри мільйонів. Наступний турнір стартує вже на початку нового навчального року.